Кожного року ми обираємо новий маршрут для того, щоб говорити про те, що мігранти виїхали за кордон, що вони виїхали не тому, що хотіли, тому що держава змусила їх виїхати своєю безвідповідальністю, корупцією, тим, що заробітні плати затримували. І ми хочемо говорити про це всюди, щоб люди починали боротися за свої права, щоб вони не боялися сказати ні владі, адже влада покликана служити людині, а не сидіти на плечах в людини і тиснути її додолу. Я сам є молодий священник, і мене дивує, наскільки сильно старша людина, вона йде. Тобто він каже: «Отче Антон, я зламав ногу у двох місцях, цього року вона мені зрослася. Знаєте, я вам скажу, болять ноги в того, хто не хоче йти». І ти якось дивишся на той приклад, і ти хочеш йти, хочеш рухатися далі. Прийшла я на прощу чого? За станом здоров'я. Мене сильно боліла голова. Я не знала, від чого мене болить день у день. І я взагалі не знала, як то голова може не боліти. Моя голова, дякувати Богу, я забула про болі голови. Я нічого не маю такого подібного. Голова в мене, слава Богу, я здорова. Ми промінчики. Це така група, що наче освітлює дорогу, всю прощу. І ми несемо завжди ікону про Матінку Божу, щоб вона нас оберігала від злого. Я цього року вже так вагалася. Ви знаєте, моя вже 13-та проща, так що думаю, іти чи не йти. І от радилася із своїми синами. Ну, старший казав: «Мамо, знаєш, ти не рахуй себе, що ти віку вже 30-50, то вже вік поважний, 85. Але Тарас сказав так: «Мамо, якщо ти чуєш себе, так, що ти можеш пройти, іди». І я зрозуміла, що мене Господь Бог ще цього року кликав, і Матінка Божа. І я рішила таки іти, іти. Наша проща – це є пожертва за Україну, за сім'ї, розбиті заробітчанством, за сім'ї, розбиті теперішніми подіями, війною. І Україна потребує багато молитви, і ми стараємося хоч щось вкласти в цей молитовний подвиг нашого народу.